Берізки, горобина, катальпа – ці та інші рослини відтепер прикрашатимуть територію навколо храму Святого Миколая Чудотворця у Черкасах. Із проханням допомогти із озелененням до обласного управління лісного та мисливського господарства звернулися самі духівники. Лісівники відгукнулися, хоча до цього посадковим матеріалом вони допомагали здебільшого навчальним закладам, озеленювали місця відпочинку черкащан. Будівництво у храмі Святого Миколая Чудотворця триває вже багато років поспіль, адже коштів, аби завершити, бодай, внутрішні роботи, не вистачає. Тому й звернулися по допомогу, аби озеленити свою територію. Мабуть, не було такої акції, на яку управління відгукнулося не з чистою душою. І сьогодні будь-яка акція проходить, управління чим може, і посадним матеріалом, і фізичною силою допомагає в проведенні таких заходів. Ну, сьогодні на території церкви буде висаджено ялівець, туя, дуже гарне декоративне дерево катальпа, берези, горобина. Я думаю, що це такий буде наш вклад в відповідно такий гарний зелений ландшафт території. І, звичайно, дуже приємно, що є такі люди, яким це питання не байдуже. Озеленення території при храмі збіглося із проведенням всеукраїнського суботника «Зробимо Україну чистою». З кожним роком все більше і більше людей приєднаються до цих акцій, і це дуже приємно мені як екологу і як людині. До створення затишних куточків та місць, де людина змогла б відпочити духовно, долучилися усі охочі. Взагалі дуже переймається проблемою озеленення і проблемою упорядкування території як наш владика Іоанн, так і отець Миколай. І поряд у нас колишня заправка, потім через вулицю Сумгаїцьку Палац молоді, і ви зараз чуєте, що такі і музика, і все такі підвищені шуми, а церква – це є територія тиші і спокою, коли людина в душі розмовляє з Богом. Наталія Кулик, Максим Дербінога, Черкаська служба новин.